Гороскоп морозива. Свіжий аромат чорниці та ніжне м'яке морозиво для овнів, що живуть метушливим сьогоденням – це найбажаніша прохолодна пауза в круговерті запального літа. Легко, життєрадісно, нестримно й весело – саме так тільці крокують життям. Трохи свіжості до сонячного характеру цього знаку зодіака додасть завжди актуальне морозиво – ріжок із запашною малиною. Любителям усього незвичайного і непередбачуваного, без сумніву, буде до смаку екзотичне спіральне морозиво з ніжним смаком персика і маракуї. Емоції зими і шалена енергія всередині – смак, що вражає, як і самі близнюки. Хрустка, вафелька, ніжний йогурт, шоколадна крихта і найголовніше – солодкий присмак лісової ягоди. Такий десерт, безперечно, стане улюбленцем літа для стабільних і практичних раків, які понад усе цінують хороший смак. Для левів, які полюбляють яскраве життя, ніжний смак маскарпоне і лісових ягід у глазурі з білого шоколаду посмакує найбільше. Хіба можна встояти перед таким розкішним задоволенням? Ніжність, жіночність, чистота – чуттєва композиція характерних якостей діви, досконало відображена у прозорому смаку справжнього вершкового пломбіру в шоколадній глазурі за класичним рецептом. Крем-брюле у вафільній ємності. Цей популярний у світі вид морозива вражає вершково-ванільним смаком карамелізованого крему. Саме такий смачний десерт стане фаворитом для аристократичних і дещо вибагливих терезів. Пломбір зі смаком латте – екстраординарне вишукане морозиво, що вразить одвічних шукачів незабутніх вражень скорпіонів вишуканою білою шоколадною глазур'ю. Оригінальне комбіноване морозиво зі смаком топленого молока та пісочного печива в солодкій карамельній глазурі перегукується з багатогранністю стрільців. З пекотної пори воно надихатиме представників цього знака на нові-нові звершення. Двошарове морозиво зі смаком свіжозмеленої кави – ідеальний варіант липневої прохолоди для делікатних козирогів. А літнього вечора зорі пропонують додати до десерту декілька крапель амарето й порцію гарячого еспресо для неповторних вражень. Оптимістичним та енергійним водолієм цього літа варто скуштувати класичний пломбір без глазурі. Найкраще така насолода смакує в поєднанні зі свіжими екзотичними фруктами. Зорі радять фантазерам-рибам скуштувати морозиво з ніжним смаком малини та йогурту в незвичайній спіральній формі. Такі солодощі подарують хороший настрій та прохолодні солодкі враження.